Цього року перелік рятівників поповнився ще кількома іменами наших співвітчизників. Як і годиться справжнім героям, вони не вважають, що зробили щось особливе. Втім, саме врятовані життя визначають ціну таких подвигів. Найяскравіші історії мужніх вчинків дивіться у наступному матеріалі. Обидва подвиги цього року пов'язані із водною стихією. Перша історія трапилася у Дніпродзержинську на водосховищі. Родина Змієвських відпочивала на катамарані, який голова сім'ї зробив власноруч. Ніщо не віщувало бурі, а вже за 15 хвилин стихія ніби зірвалася з ланцюга. Катамаран жбурляло немов тріску, людей викинуло у воду. Хвилі забирали останні сили. Вибратися на бетонний схил не було жодних шансів. Його суцільно вкривали мул і водорості. Син мені витащив на катамаран і сказав: «Держись». А сам пішов за матір'ю. І вже держав мать над водою, вона вже, вважає, що не дишала. На березі зібралося чоловік 10. Проте зважитися на допомогу вони ніяк не могли. Організував порятунок Дмитро Аржевічев. Він вишукував людей у живий ланцюг, а сам спустився до води. Вона не дишала, була без сознання, не дишала. Зробив іскусственне дихання, і вона задишала, почала воду відплювати. А потім витащили і молодого чоловіка. Посмотрю, а вже катамаран практически прибился вплотную, смотрю, а там еще и мужчина лежит без сознания, весь в крови, обмотанный тросами и веревками. Вот, я ему тоже помог. Я вам благодарна. Спасибо вам. Большое пусть спасибо. Хранит вас Господь. Герої другої історії – 12-річні подруги, які врятували дідуся. Все відбувалося на річці Вовчій. Щоліта подруги частенько відвідують пляж. Одного разу вони приїхали з дідусем Олі. Поки бавилися у річці, Михайла Івановича втратили з поля зору. Коли ж кинулись, знайшли його у воді до лілиць. Я підпливла до нього ззаду, спробувала підняти його і зрозуміла, що він втратив свідомість. Дівчата не запанікували. Вони швиденько витягли його на берег і надали першу допомогу. Усе робили за правилами, як вчили на шкільних уроках охорони здоров'я. Поки Оля надавала першу допомогу, Катя викликала швидку. Нам не було часу розгублюватися, тому що ми були одні. І це мій дідусь, не хотіла його втратити. З онукою Михайло Іванович наразлив вода. Ще з маличку то на риболовлю, то у похід всюди разом. Як дякувати Олі та її подрузі Каті, він просто не знає. Я благодарен дуже їм, вони мені життя вернули. Героїчні вчинки звичайних людей відзначили у Міністерстві надзвичайних ситуацій. В головному управлінні вважають, що запорукою таких діянь є навчання дітей безпеці життєдіяльності зі шкільної лавки. Оба ці случаї показують о тому, що наша область має хороший потенціал людей, которые всегда готовы прийти на помощь. И те случаи были отмечены Міністерством по чрезвичайним ситуаціям, награждені відповідними наградами. На які героїчні історії буде багатий 2013-й, побачимо пізніше. І якщо такі трапляться, ви дізнаєтесь про це першими. Юрій Кірєєв, Влад Комишин, деталі.